Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла, текла, текла, та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де залізняк, душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Тарас Григорович Шевченко, 1841 рік.